Вгамовували масові заворушення та блокували прорив кордону організованими злочинними групами. Прикордонники разом з колегами-нацгвардійцями тренувались діяти в складних ситуаціях на державних рубежах. Навчальною аудиторією став пункт пропуску «Удобне» на кордоні з Молдовою. Там силовики відпрацювали дії в умовах спроби масового прориву кордону та протидії злочинцям, які хотіли незаконно перетнути пункт пропуску. Крім цього, спільні підрозділи вчилися адекватно реагувати на інші кризові ситуації.